Володимир Великий розширив межі столиці Києва, збудував Десятинну церкву. Першим із князів розпочав карбувати власну монету. Його монети називалися златники та срібники. Використовував особистий знак тризуб, що став гербом України. Тризуб він карбував на своїх монетах. Існує красива легенда, що князь Володимир відправив своїх послів в різні країни для тестування різних релігій. Посли, які перебували в Греції, з великим захопленням розповідали про храм Святої Софії. Не знаємо на небі, чи ми були, чи на землі. Володимир, на якого, справили враження ці слова, вирішив прийняти грецьке католицтво. Володимир у 988 році хрестив киян на берегах Дніпра. Він зробив християнство – панівною релігією. Кумири язичницьких богів були відкинуті. Перше, що необхідно знати про князя Володимира, це те, що його прихід до влади у Києві трапився внаслідок міжусобної боротьби між ним та його братами – Ярополком і Олегом. Не дивлячись на те, що князь прийшов у Київ з Великого Новгорода, саме Київ він вирішив зробити столицею величної держави. Після того, як Володимир Великий прийняв християнство, він вкладав свої зусилля на захист батьківщини від печенігів, степових кочівників. Згідно інформації з літописів, князь Володимир щонеділі організовував бенкети. У цей день їжу та напої розвозили для немічних та хворих. Так він зміцнював свій авторитет серед звичайних людей, які були вражені щедрістю князя. Проти Володимира Великого кілька разів підіймалися повстання, зокрема на чолі з його сином Ярославом. Київський князь також відомий своєю шлюбною дипломатією. Він та його діти вступали у шлюби з нащадками європейських монархів. За часів Володимира середньовічна Україна стала найбільшою європейською країною.